На сході країни загинули двоє бійців 36-ї окремої бригади морської піхоти. Паркуватися на Соборній площі заборонено. Доброго ранку, в ефірі новини на Йомуколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Двоє бійців 36-ї окремої бригади морської піхоти загинули під час виконання завдання в районі операції об'єднаних сил. Ситуацію прокоментувала пресофіцерка 36-ї бригади Олександра Безсмертна. Вчора, 11 серпня, близько 23:50, зі сторони противника відкрили вогонь стрілецької зброї та крупнокалібрних кулеметів. Ймовірно, прикривав ворог роботу свого снайпера. Під час цього обстрілу було поранено наших військовослужбовців, поранення було несумісне з життям. Загинув прапорщик морської піхоти і матрос морської піхоти. Один військовослужбовець був роднений з Черкащини, тому похорони будуть на Черкащині. А інший військовослужбовець, прапорщик Буховський Микола, він роднений з Миколаївщини, тому похорони будуть на Миколаївщині. Детальніше про прощання з бійцями будемо розповідати десь згодом. Буховський був 86-го року народження, Буховський 98-го року народження. Він прийшов до нас зі строкової служби. Спочатку служив строкову службу в першому батальйоні морської піхоти. Згодом підписав контракт з тим же батальйоном і відправився в зону праці об'єднаних сил. А прапорщик Буховський проходив службу досить давно, в нього там великий бойовий досвід. І Дебальцево, і з розвитком морської піхоти не один рік воює. Соборна площа, де після святкування Дня міста продовжиться реконструкція, не призначена для паркування автомобілів. Поліція штрафуватиме водіїв, щойно будуть встановлені відповідні знаки. Для проведення святкових заходів на Соборній площі зняли паркан. Деякі водії паркували свої автомобілі на плитах. Директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв розповідає, площа відкрита тільки на період святкування Дня міста. Від 16 вересня там продовжать працювати будівельники. На даний час всі роботи на площі не завершені. Містами, там, де заплановано встановлення мачт освітлення, тимчасова плитка встановлена, яка є тимчасовою. Тому ці постійні виїзди можуть ці місця пошкодити, можуть пошкодити місця кріплення мачт освітлення. Поки на площі не встановлять відповідні дорожні знаки, поліцейські водіїв не штрафуватимуть, говорить начальник управління патрульної поліції Миколаївської області Віталій Данило. Направили патрульні екіпажі та зорієнтували патрульні екіпажі на виявлення таких водіїв, що будуть попереджувати у зв'язку з тим, що відсутні на даний момент дорожні знаки. Коли будуть встановлені, будемо притягувати кожного водія до відповідальності безальтернативно. За зупинку і стоянку в забороненому місці штраф 255 гривень. Тимчасові дорожні знаки встановлять на площі вже завтра. Відповідний лист ми вже направили до департаменту ЖКХ. Вони погодилися встановити дані знаки. І у мене була розмова з начальником департаменту житлово-комунального господарства перед нашою розмовою, де він завірив мене, що завтра зранку вже будуть стояти відповідні дорожні знаки тимчасові. Перше, про заборону зупинку і стоянку з боку Адміральської. І друге, це про заборону в'їзду, а також зупинка і стоянка на Соборній площі. Сергій Коренєв говорить, після свят вздовж площі з боку Адміральської встановлять боларди. В проєкті передбачали ми при проєктуванні відмежувати площу від вулиці Адміральської спеціальними обмежуючими засобами, так сказати, регулювання дорожнього руху балардами. Заплановано встановлення, я думаю, що після святкування Дня міста підрядником будуть роботи ці виконані. Наразі встановлювати не є доцільним, тому що буде курсування людей і просто створювати штучну перешкоду немає сенсу. Зі сторони вулиці Лягіна стоятимуть клумби. Раніше там стояли клумби, які обмежували рух. Заплановано, що буде здійснено саме так. Тут в тій частині теж не буде курсування транспорту. Вікторія Андрушків, Сергій Куропятник, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на Йо Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Бажаю вам гарного дня.